Нагородним знаком за сприяння війську, за значний особистий внесок у справу розвитку ЗСУ, зміцнення співробітництва у військово-технічній та гуманітарній сферах, згідно наказу головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, нагороджено очільника Закарпатської екстренки Фому Біленця. Вручили урочисто на зборах з нагоди Дня ЗСУ, щоправда через повітряну тривогу у бомбосховищі. Дякую за сприяння. Якщо б не ви, було б набагато важче Збройним силам боронити наші рубежі. Дуже дякую. Дякую вам. Слава Україні! Дякую за ту співпрацю, яку ми проводимо із вашим керівництвом, з іншими РТЦК, із адміністрацією нашою, яка повністю і завжди йде нам на зустріч для виконання тих обов'язків, які ми вважаємо за потрібні виконати перед вами. Я думаю, що ця співпраця буде продовжена, але маємо величезну надію на те, що чим скоріше, щоб закінчилася ця злоденна війна, і ми перейшли до мирного життя. Керівнику екстренки вручили ще одну відзнаку – подяку за підтримку обороноздатності Збройних сил України від начальника Ужгородського гарнізону. Подяки, нагороди та відзнаки отримали військові, а також волонтери та ті, хто допомагає наближати перемогу. Сьогодні ми вітаємо всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України. Ви наші відважні, мужні, незламні патріоти України. Святом вас! День сильних, мужніх, незламних чоловіків і жінок, героїв, які захищають нашу країну, і героїв, які віддали своє життя за те, щоб не віддати нашу країну. Дуже рідко в історії буває, що людство завдячує невеликій кількості героїв своїм буденним щасливим життям. Тисячі людей мають можливість ходити на роботу і вести свої побутові справи завдяки героям, які на передовій боронять нашу країну. Нам є що згадати, нам є чим пишатися. Майже два десятка закарпатських лікарів екстреної допомоги на фронті. А з тилу колеги допомагають транспортом, обладнанням, інструментами, перев'язувальними матеріалами тощо. А й інструктори зі швидкої регулярно проводять навчання для воїнів з тактичної медицини. Ось і зараз під час урочистостей передали чергове авто для ЗСУ. Це вже 33-я швидка, яка поїде на передову від екстренки краю.